На набережній Незалежності неподалік площі Народної останні два роки простояв наріжний камінь, який повідомляв, що на цьому місці буде встановлено пам'ятник жертвам Голодоморів в Україні. Цього року роботи з його встановлення розпочались, та перед цим тривали затяжні дискусії, яким повинен він бути на вигляд, визначала все конкурсна комісія. Конкурс переносили, бо конкурсна комісія вважала, що не було достойних пропозицій. В 17-му році нарешті провели, перемогу здобув київський скульптор Ігор Гречаник. Він, до речі, на Закарпатті вже в Хусті, є автором одного з пам'ятників у Хусті. І тепер вже от буквально вчора приступили до перших робіт. Наразі з початком робочого тижня на місці майбутнього пам'ятника працює техніка. Працівники розчистили прилеглу територію та працюють над укріпленням фундаменту, де стоятиме монумент. Також у майбутньому будуть проведені роботи по благоустрою, розповіли в управлінні капітального будівництва Ужгородської міської ради, що займається роботами. Зараз управління капітального будівництва виконує безпосередньо тільки будівельні роботи і виконує монтаж безпосередньо самої скульптури. За самі будівельні роботи передбачено проєктно-кошторисну документацію 850 тисяч, це з виготовлення проєктно-кошторисної документації. Ну і скульптура вартістю близько 2 мільйони 100, це згідно конкурсу, який провів департамент культури Закарпатської ОДА. Аби уникнути негативних факторів, обласна влада звертає увагу громадськості на ялинку, що росте поруч. Користуючись нагодою, хотів звернути увагу, що от ялинка, яка за ним стоїть, вона вже засохла. Це абсолютно не пов'язано із роботами з монтажу пам'ятника. Це просто ще за чехословацької влади були посаджені ці ялинки, а їх вік приблизно, природній вік, десь приблизно 100 років тому, щоб уникнути потім якихось закидів. Відкриття пам'ятника 5-метрової свічі, виконаної з бронзи, заплановане на чергову річницю вшанування Дня пам'яті жертв Голодомору 24 листопада.